тунелі ще рано говорити. Якщо ми вертаємося до продажі якісної продукції, то ви знаєте, що для того, щоб ягоду виростити, її бажано чимось закрити. Тому що якщо ягода закрита плівкою, вона раніше плодоносить і вона захищена від дощу. Саме страшніше це дощ, тому що коли дощ пішов, м'яка ягода, якщо пішов дощ і вишня, не страшно. Її можна зібрати і на другий, і на третій, і на десятий день, навіть ніжка в неї сухішає, але вишня все рівно можна зібрати, тому що вишня йде на промпереробку. Я її переробляю в будь-якому вигляді. Головне, щоб там не було червячка, а це саме основне, тому що населення вирощує те, що ми бачимо, вишню, яка заготовлюється, в неї є хробачок. З цим хробачком неможливо робити ні джеми, ні наповнювачі, ні в тому числі його експортувати. Тільки інтенсивна технологія, тільки захист, особливо від хробака, може дати нормальну якісну ягоду. Ми цю ягоду збираємо, а така ягода, як суниця, малина, ожина, вона повинна збиратися в день збору, технічний збір він називається. І коли йде дощ, на жаль, ми не можемо його збирати. Ми втрачаємо це. Коли у вас є тунель, ви в тунелі можете в будь-який момент зайти збирати. Два роки підряд засуха і сонце. Ягода теж отримує опіки. І малина, і суниця менше, тому що в неї є листки. Зараз велика кількість яблук, вона отримала опіки. І навіть у нас зараз Семеренко, воно пожовтіло, а це не ліквідне. Його можна тільки переробляти. Це воно як сортове не проходить. Тому, якщо вже говорити, забігаючи наперед, про краснопілку, то ми плануємо висадку саду на М9 підщепі. Це шпалерне яблуко з противоградною сіткою, в тому числі вона захист від сонця. Тобто плоди не печуться. Вони стаються стекловідні, і коли ви яблуко розрізаєте, воно повністю таке враження, що там прозора така рідина замість м'якоті. Далі. Далі. Слідуюча презентація. Ми для свіжого ринку, нам так повезло, що країна в нас велика, має і південь, і центральна частина, і північна частина, і різниця одної культури буває навіть в звичайних умовах біля 3 або й місяця різниці. І гріх цим не скористатися. Чому ми заходимо на південь? Тому що за рахунок цього ми збільшуємо конвеєр поставки в супермаркет. Ми почнемо збирати з півдня, потім закінчуємо там Вінниччина центральна, і слідуючий там вже Київська область, де теж ми плануємо посадку. В мережі ми продаємо під торговою маркою Myriada Fruits. Дальше. Дальше. Це коротко опис про наше виробництво. 350 гектарів плодово-ягідних насаджень повністю по Україні. У нас є технологія заморозки IQF, то, що я вам розказував про завод. На цьому ж заводі в нас є автоматична чистка і лазерне сортування.